Скільки вона стоїла? 12, а зараз 17. Так наскільки це воно подорожало? На 5. А зерно скупляють по 1800 тонну, а продають по 700 євро. Дніпряни розмірковують, чому здорожчав хліб, адже буханка додає у ціні чи не щодня. Враховуючи, що 30-40% значить, вартості хліба – це саме зерно, і якщо розблокуються порти і буде у нас комерційна ціна, а не внутрішня ціна, то може ще здорожчати хліб. 30 гривень за 650-грамову булку. І це не межа. Комерційний хліб, власна випічка у супермаркетах, коштує від 50 і до 100 гривень за кілограм. Перспектива невесела для гаманців-українців. Комерційні хліби, вони, як правило, реалізуються малими такими порціями. Це 200-300 грамів. Тобто, і враховуючи так, що у ці 300 грамів може коштувати і 25, і 30, і 40, помножити на 2, то це ціна може бути і 50, і 70 гривень за булку. Але ж, ви знаєте, чим комерційне відрізняється? Це практично вже якийсь делікатес для українця. Цей хлібзавод у Дніпрі – один з найпотужніших в Україні. Тут на добу випікають до 80 тонн хлібобуличних виробів. Зараз ми виготовляємо до 50 сортів хлібобуличних виробів. А в розрізі асортименту, з урахуванням нарізання, пакування, ця кількість складає 90 сортів хлібобуличних виробів. Головний технолог констатує, що сировина база суттєво здорожчала. У найпопулярніший гірчичний хліб, окрім води, дріжджів, борошна, солі і цукру, додають і гірчичну олію. Таку не всюди купиш. На хлібзаводі подбали про запаси, проте згодом і за неї доведеться платити дорожче. Та найбільше додали у ціні енергоресурси. Природній газ для промислових підприємств за останній рік подорожчав майже в 5 разів. Тому, звичайно, це наклало відбиток на собівартість нашого хлібу. Крім того, подорожчало і пальне. Ми не підвищували ціну на свою продукцію в воєнний період. Економічна оглядачка називає ще один фактор здорожчання хліба – логістика. Вона ускладнилася, а компанії цим скористалися. Торгові посередники, логістичні посередники, вони отримують більший прибуток. Хлібопекарі не беруться прогнозувати, що буде з вартістю буханців та паляниць завтра. На підприємстві чекують на рецептуру нових сортів. Можливо, скоро на полицях з'явиться Байрактар чи Джонсонюк від Дніпровського хлібзаводу. Можливо, з'явиться. Таємниці поки розкривати не буду. З Дніпра Олена Моделюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.